Напевно, що не хватило нам, не вистачає нам ігрового досвіду. Команда молода і ведучи з рахунком 2-0, замість того, щоб взяти м'яч під контроль, заспокоїти гру, ми просто зупинилися. І вже коли команда зупинилася, витягувати її з того світу вже дуже тяжко. Тому і поділля тим і скористалася. Хотіли з замінами освіжити ігру, не вийшло, тому що по великому рахунку заміни не спрацювали. Ну, може, за виключенням Гатали. А так, ні Кисленко не освіжив ігру, не зацепився спереді, ні Малащук не наладив всередині поля. Повторюю, молода команда, трошки нам забракло ігрового досвіду, і тому може і такий результат. А може і зарано заспокоїлися. Як прокоментуєте видалення? Та ми вже привикли до такого судді, все, що тут коментувати. Ну, вони судять, ми працюємо, ми стараємося, щось придумуємо, тренуємося. А тут без слів, що тут говорити. Доля команди залежить від свистка одної людини. Президент вкладає гроші, хлопці тренуються, ми вкладаємо якийсь ресурс. Ви самі бачите. Я думаю, що там чистий пенальті був, замість того, щоб поставити пенальті, розвертають ігру в нашу сторону, червона карточка. Ну, потім все. Перша жовта, ну ловлять, бо вони розуміють, що хлопці молоді, і десь вони когось та й підловлять. От одну жовту не обов'язково, другу жовту не обов'язково, третю. А потім вже раз, що і хлопці вже уникають такої жорсткої боротьби, і два вже десь не доігрують. А вони якраз то і ловлять. І був епізод, він за нього схватився. Хоча там чистий пенальті.